Киянка пані Валентина вперше відвідує Чернігів. Каже, у захваті від старовинних монументальних споруд. Завітати до Спасо-Преображенського собору їй порадила колега. У мене мурашки по тілу, я в захваті, мені все так, ну я перейнялася. Цікаво дуже. Спаський собор вже рівно місяць, як відчинив свої двері для відвідувачів. За цей час тут побувало близько тисячі людей з різних міст України. Спаський собор у нас зараз звучить дуже часто в усіх мережах. Це наш, так скажемо, головний герой зараз всіх наших публікацій. На телебаченні дуже часто він звучить, тому що всі вже, мабуть, чули, знають, як ми його відмивали, відчищали, скільки залучено благодійників, скільки коштів на це все залучалося, щоб відкрити його зараз для експонування. Як зазначає Ірина Бугера, з початком повномасштабного вторгнення кількість туристів у Чернігові зменшилася. Проте є чимало охочих ознайомитися з історичною спадщиною нашого міста. Додамо, Спасо-Преображенський собор є найдавнішим храмом на території Лівобережної України і одним з найдавніших в Україні. Культурна спадщина зараз у всіх викликає інтерес, тому що це, мабуть, те, за що ми воюємо, що ми маємо оберігати, крім іншого, да, крім наших домівок. Це наша країна, це наша культура, це наша історія. Нагадаємо, від жовтня 2023 року представники УПЦМП втратили право на користування собором. Комісія Міністерства культури обстежила найдавнішу релігійну пам'ятку Чернігова та дійшла висновку, що її стан незадовільний. Тоді храм був зачинений, зі стін відмивали бруд, кіпцяву та прибирали сміття. Згодом же собор відкрили для чернігівців і гостей міста як музей, куди можна прийти самостійно, групою або замовити екскурсію. Кошти, виручені від продажу квитків, планують витратити на реставрацію собору. Ціни у нас підвищилися, якщо розібратися, то не так вже і катастрофічно. Тому що якщо прийти дорослій людині у будь-яку із наших пам'яток, у Борисоглібський собор або у Спаський собор, це буде коштувати 50 гривень. Школярі, студенти і пенсіонери за посвідченням можуть пройти за 20 гривень. Із переліком категорій, які мають право на безоплатне відвідування пам'яток заповідника Чернігів стародавній, можна ознайомитися на офіційних сторінках. Як зазначають екскурсоводи, хоч в Чернігові офіційно туристичний сезон не відкривали, зважаючи на дію воєнного стану в країні, але до міста і далі їдуть гості. Оскільки зараз до Спасо-Преображенського собору прикута увага багатьох українців, то прогнозовано, що до кінця року кількість відвідувачів може збільшитись в рази.